У Дніпрі та Покрові почали курсувати автомобілі служби порятунку. Через гучномовці рятувальники нагадують містянам способи поширення коронавірусної інфекції та нагадують рекомендації, які допоможуть зберегти здоров'я в умовах карантину. Головна порада – не виходити на вулицю без нагальної потреби. У служби порятунку зазначають, такі автомобілі курсуватимуть вулицями всіх міст і районів Дніпропетровщини. Отже, почуєте, не лякайтеся, а просто послухайте. Шановні дніпряни та гості міста, служба порятунку звертається до вас із проханням дотримуватись заходів безпеки та режиму карантину через небезпеку поширення коронавірусу. Просимо вас не виходити на вулицю без нагальної потреби, не відвідувати місця скупчення людей. Під час перебування на вулиці одягати захисні маски, зберігати дистанцію між людьми не менше ніж 2 метри та дотримуватись заходів особистої гігієни. Подбайте про близьких та рідних людей літнього віку, забезпечивши їх всім необхідним, аби їм не довелось виходити на вулицю. Дисципліна та виконання усіх особистих та загальних заходів безпеки є протидією поширення коронавірусної інфекції.